Добрий вечір, в ефірі студія «Репортер», я Віталій Хемій, вітаю. Говоримо сьогодні про ситуацію в освіті Одещини, травень місяць, така жарка пора, саме період, коли абітурієнти поступають в вузи, здають ЗНО. Підбиваємо приміжні підсумки роботи нової української школи. Ради вітати у нас в студії заступник губернатора Сергій Колебошин, людина, яка відповідає в регіоні за безперебойну роботу взагалі всієї освіти. Ради вітати. Вітаю, травень місяць у нас розпочали старшокласники здавати загальне зовнішнє незалежне оцінювання. Ще не розпочали, але розпочнуть незабаром, за пару тижнів буквально. Як підготовка відбувається до цього? Розкажіть, будь ласка. Ну, дійсно, в кінці травня починаються перші іспити, потім вони тривають, і десь в червні, ближче до кінця червня ці іспити закінчуються, принаймні перша сесія, потім ще буде друга сесія для тих, хто не встиг здати з об'єктивних причин, там, по хворобі чи ще чомусь, першу сесію. Ну, і потім по підсумках ЗНО, я такі загальновідомі речі, але нагадаю, тим не менш, по підсумках ЗНО і в деяких вишах ще за творчим іспитом, творчим конкурсом, тобто діти вступають до вищих навчальних закладів України, а якщо діти не обирають вищі України, то бали ЗНО перераховуються в бали ДПА, державної підсумкової атестації, і потім діти отримують атестат про повну загальну середню освіту і вступають туди, куди вони забажають. До речі, тенденція щодо від'їзду, скажімо так, дітей і обирання ними якихось, ну, більшою мірою східноєвропейських вишів, вона є сталою такою. Ця тенденція свідчить про те, що, ну, процеси глобалізації, вони відбуваються. Це є, тут є і загрози, і є певні виклики, які ми свідомо сприймаємо. Це і конкурентноздатність нашої освіти, і рівень знань, з якими наших дітей приймають в східноєвропейських вишах, і так далі, і так далі. Повертаємось до ЗНО, щодо підготовки, то Одеська область традиційно, ну, досить так відповідально до цього относиться, принаймні традиційно останній третій вже рік, тому що ми розуміємо, що за підсумками ЗНО ми не є лідерами в Україні, в нас є стриманий певний прогрес, ми його пов'язуємо в тому числі і з нашими ініціативами в дистанційній освіті, це і проєкт BeSmart. До речі, зовсім нещодавно на порталі проєкту BeSmart спільний ініціатива Одеської обласної державної адміністрації, проєкту BeSmart та Українського центру оцінювання якості освіти Міністерства освіти і науки України відбулися вебінари розгляду пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Це вперше в Україні. Ці вебінари є у відкритому доступі. Сайт besmart.study. Це сайт, який розроблявся саме за нашою ініціативою, ініціативою Максима Степанова, ініціативою Одеської обласної адміністрації. І цим сайтом на сьогодні вже користаються більше, ніж 100 тисяч дітей зареєстровано. Це біля 70 тисяч дітей, це минулий рік ЗНО. І в цьому році ця цифра сягає вже більше, ніж 50 тисяч осіб. Ми впевнені, що ця цифра до кінця сесії поточної ЗНО буде більше 150 тисяч осіб. Що тішить, що вже більше 5 тисяч осіб з цієї кількості – це діти, які мешкають на тимчасово окупованих територіях. Це ми розглядаємо як такий певний гуманітарний міст. Ну, це не єдина дистанційна освіта. Звісно, що в нас тривають і в кожній школі свої способи, свої підготовки. Ну, іспити дуже важливі, тим більше, що, ну, ЗНО – це одна з така була перших системних реформ, яка прижилася. Є певні, там, звісно, хтось каже, що треба там меншу питому вагу ЗНО в приступі до виші, це в першу чергу виші і кажуть, хтось каже, що давайте все у формат ЗНО і перепідготовку вчителів, і 9 клас, і 4 клас, і так далі. Тим не менш, на сьогодні ЗНО – це реформа, яка сприйнята суспільством. ЗНО – це, ну, дійсно такий от механізм, який запобігає якимось більшою мірою, більшою частині корупційних проявів під час вступів до вищих навчальних закладів. І, ну, треба працювати, я звертаю ще раз і до дітей, і до вчителів, і до батьків, що це, ну, надзвичайно важливий іспит, це не просто прийду, щось напишу. Ні, це дійсно, ну, мабуть, на сьогодні, якщо брати в середньостатистичного 11-класника, це найбільш важливий іспит в його житті. Ми пам'ятаємо, як кілька років тому Одещина, на жаль, займала не самі високі місця в таблиці, в рейтингу оцінювання, але
після того, як активне було впровадження саме дистанційних засобів, коли в кожну хату, де є інтернет, комп'ютер, заходив спеціаліст з фізики, там Сергій Колебошин, спеціаліст з біології Володимир Немирцалов. Є результати, що це недаремно було? Піднялися ми взагалом? Ну, коли ми впровадили це на теренах тільки Одеської області, тобто це було пілотування, якраз ми спільно з Міністерством освіти і науки такий експеримент робили, це кампанія 2017 року, то в інтегральному рейтингу областей є багато критики. Хтось каже, ну як це порівнювати області з рівнем ЗНО, треба окремі діти там і так далі. Тим не менш, якась така метрика існує, і в цьому інтегральному рейтингу областей ми піднялися на 3-4 сходинки. Ну, тобто поділили фактично на 3,5, якщо так казати. По деяких предметах цей прогрес був набагато більший, по деяких предметах більш стриманий, тим не менш піднялися. В минулому році ми на одну сходинку ще піднялися, але в минулому році цей проект BeSmart був презентований вже на теренах всієї України, і я ж кажу, їм користалися всі діти. Це, я ще раз кажу, не панацея. Це не те, що от я користуюсь проектом BeSmart, і відразу після цього я отримую 100% там набагато кращі бали. Звичайно, все впирається в спроможність та роботу кожної дитини. Це і підготовка така загальна, це і нормальний такий психологічний стан під час складання іспиту і так далі, і так далі. Є об'єктивні чинники, чому Одеська область, наприклад, не посідає найперші місця, як це робить традиційно, ну, наприклад, місто Київ, ну, тут місто, тут треба зрозуміти, і там, наприклад, Львівська область. Це і чинники пов'язані із рівнем володіння українською мовою. Не є таємницею, що в середньому львів'яни володіють українською мовою краще, ніж мешканці Одещини. Це і є чинники, пов'язані із таким переважно хуторським способом розселення в нас і, відповідно, певною досить великою кількістю і малокомплектних шкіл. Це з економічної точки зору не є нормальним. І кадровою нестачею. В Одеській області на сьогодні біля 600 вакансій по вчителях середньої школи. Переважна більшість – це вчителі природничо-математичного напряму. Це фізика, хімія, біологія, математика. Друга за кількістю – це вчителі, забув інформатику, це вчителі іноземної мови. І ця кадрова нестача, вона спостерігається не тільки в області, вона спостерігається в тому числі і в місті Одеса. Не по всіх, звичайно, по, наприклад, іноземній мові краща ситуація, але по природничих дисциплінах теж досить важка ситуація. І про що можна казати на перспективу, якщо, наприклад, беремо фізику, наприклад, да? В минулому році на держзамовлення, на бюджетні місця в педагогічній виші у всій Україні на вчителі фізики декілька десятків осіб тільки вступили. Тобто потужність, скажімо так, ринку випуску вчителів фізики, а фізика не єдиний предмет в цьому сенсі, в Україні абсолютно не відповідає потребі, яка існує в українських школах. Це більше десь біля 20 тисяч, я там можу трохи помилятися, шкіл, для того, щоб вивчати цей предмет, цю дисципліну. Ну і друге, це те, що вступний бал до педагогічних вишів, я це теж неодноразово казав, він набагато менший поріг проходження, ніж в будь-яких інших вишах. Тобто обирають за принципом, я не зміг вступити там до медичного вишу, до технічного якогось вишу, до там економічного і так далі, і так далі. Окей, піду до педагогічного вишу. Відповідно, ці люди потім йдуть до школи, не всі. Тому що і там є певний відсів після педагогічних вишів. Далеко навіть не половина продовжує потім працювати, а держзамовлення вже не існує. Тобто я маю на увазі розподілу, тобто обов'язку відпрацювати декілька років, як це було за часів там Радянського Союзу, наприклад. І ми дійсно, якщо не будемо системно працювати над підготовкою вчителів, нових вчителів, там, нової української школи, просто української школи, будуть великі проблеми. Бо от так воно ще пропрацює за інерцією такого маховика, ну, я думаю, там, ну, років 10 максимум. Потім ми зіткнемося з величезними проблемами. Тому я розумію, Одеська область десь грала на випередження, коли минулого року впроваджували проєкт «Вчитель плюс», особливо для, ну, ми говоримо, що в крупних містах є проблема, не вистачає вчителів, а що вже казати про віддалені там районні центри, віддалені там населені пункти,
куди, де взагалі ніхто не хоче їхати працювати. Тому, якщо є там інтернет, якщо обладнана там кімната там якимось засобами там техніки 21-го сторіччя, є якась все ж таки є якесь сподівання, що діти отримують якусь базу необхідну. Дійсно, Вчитель Плюс, це як і портал Бісмарт, це не є абсолютно повне вирішення проблеми кадрової нестачі, бо краще ніж особисте спілкування, як, наприклад, нас зараз нам приємніше зараз спілкуватися, ніж там в Фейсбуці, в месенджері, наприклад. Але тим не менш, це є суттєва допомога, і ми вже маємо певні результати впровадження цього проєкту. Біля 50 чи 60 шкіл були учасниками цього проєкту, і ми маємо певні гарні результати. Це 7-8 класи, це була географія, фізика і математика, якщо я не помиляюсь. І ми будемо в наступному році впроваджувати цей проєкт вже більш системно на теренах всієї області, а може і України, бо Міністерство освіти і науки теж, ми спілкувалися тільки сьогодні з першим заступником міністра Павлом Хобзеєм, і вони дуже зацікавлені в тому, щоб це продовжувати, особливо з точки зору інтеграції тимчасово окупованих територій, де зараз на сьогодні можна фактично тільки про дистанційні методи навчання і казати. І вони пропонують нам стати такими, скажімо так, засновниками-інноваторами такої от школи для цих тимчасово окупованих територій. Ну, звісно, з Міністерством освіти і науки спільно. Повертаємось до «Вчитель Плюс». Ми підійшли досить системно, ми розуміли, що це не просто стати на камеру класному вчителю та щось там розповідати. Треба, щоб в тих невеличких селах, в тих містечках була можливість якісний сигнал приймати. Це і забезпечення інтернетом та вайфаєм, і в цьому році ми цю роботу продовжуємо. Більше ніж 30 мільйонів гривень піде на таку вайфаїзацію, скажімо так, шкіл області. Це і забезпечення кабінетами дистанційної освіти. І більше 100 кабінетів ми придбали в минулому році. Це була теж особиста ініціатива Максима Степанова. В цьому році ми спрямовуємо на ці кабінети більше 20 мільйонів гривень теж. Тобто це буде продовжуватись таке обладнання. Але я повторююсь, це один з способів. Ми розуміємо, що він класний, він інноваційний, сучасний. Треба працювати в тому числі і з педагогічними коледжами, і з педагогічними вишами, бо витрачати кошти тільки на перепідготовку вчителів під нову українську школу – це гарно, але треба формувати нових українських вчителів, вчителів нової української школи. Ми намагалися в минулому році, теж був наш експеримент «Нове покоління вчителів для нової української школи», коли три педагогічних коледжі нашої області – Білгород-Дністровський, Одеса та Балта – випустили вже вчителів, які готувалися за лекалами нової української школи. Ми були теж в цьому сенсі першими в Україні. В цьому році вже всі інші педагогічні коледжі працюють, тобто не тільки в Україні, за цією програмою, яка от в минулому році впроваджувалася на Одещині. Але я теж кажу, вливати шалені, класні кошти, великі кошти, цього не було. Я кажу це як і освітянин, який пройшов всі щабелі від лаборанта кабінету фізики і до фактично куруючого заступника. Вливати величезні кошти тільки в обладнання, тільки в дидактичні матеріали, там, в автобуси шкільні і так далі, це, ну, скажімо так, красива і необхідна ситуація, але якщо ми не будемо системно, держава не почне системно працювати із підготовкою вчителів, ну буде важко. Але ми повинні також відзначити, що якщо є бажання, є кошти ось в обласному центрі і щодо інтернетизації, щодо закупівлі нового обладнання, щоб воно почало працювати, ви ж на 100% проконтролювати це не зможете, у вас є делегування повноважень на місця. І як саме там районна влада, як там представники районної влади будуть це впроваджувати в життя, я знаю, що є проблеми певні. Ну, як в школі, коли вчитель задає домашнє завдання, він чітко усвідомлює, що будуть діти, які прийдуть і відразу його зроблять, або будуть діти, які намагатимуться під час перерви на наступному уроці там щось там, як ми казали, скатати, да? А будуть ті, хто це не зроблять. Ну, це абсолютно така от ситуація із громадами. Є громади, які додають ще кошти, великі кошти. Якщо казати, наприклад, про меблі для нової української школи, в минулому році місто Одеса додала до державної
субвенції набагато більшу суму, ніж ця сама державна субвенція. А є громади, які до останнього не могли ці меблі придбати фактично. На сьогодні, слава Богу, Одеська область є в, як то кажуть, тій такій зеленій зоні в Міністерстві освіти і науки, які найкраще використали освітню субвенцію. Тобто одна там, входимо там в топ-5 цих областей. Є області, які там ще там 20-30% минулорічної субвенції не використали. Але, я ж кажу, це відповідальність досить часто, ну, постійно, громад. Коли ми кажемо про плюси децентралізації, це класний проєкт, звичайно, і децентралізація має відбуватись. Але ми не кажемо про ті загрози, які є в децентралізації, в сенсі відповідальності громад. Бо досить багато громад сприймаються як тільки як додаткові можливості. О, клас, в нас додаткові кошти з'явились, давайте щось там вирішувати. Колеги, а додаткова відповідальність? І в першу чергу від нестачі такої відповідальності страждає саме гуманітарний блок. Освіта ще більш-менш нормально, бо це традиційно така досить консервативна структура, і вона там рухається яким чином. Дуже страждає, наприклад, система догляду за дітьми. Бо громадам не вигідно, вибачте за такий от, ну, цинічний таку от фразу, створювати систему догляду за дітьми, систему супроводження дітей з проблемних родин, дітей-сиріт і так далі, і так далі. Їм вигідніше, що держава це робить за них в інтернатних закладах, там, в дитячих будинках і так далі, в центрах соціально-психологічної реабілітації і так далі, і так далі, і так далі. Звичайно, що ці кошти краще витратити на новий асфальт якийсь там, який всі побачать і на наступних виборах голови ОТГ за тебе проголосують. А витрачати, ну там же ж родина алкоголіків, ну що ми будемо витрачати там, зберігати цю родину, цю дитину? Давайте в інтернат, там держава подбає. Це ненормально, ну це неадекватно абсолютно, бо ті діти і ці родини теж є громадянами України, вони такі самі, як ми. Вони мають право бути повноцінними членами нашого суспільства, а не сидіти до 16-18 років в інтернаті, потім не соціалізованими виходити, не мати можливість, не знати навіть, як просто там оформити там картку в банківську, там, чи як працює там, я не знаю, там прості там кредити, чи там ще щось і так далі, і так далі, як вступити до вишу і так далі, і так далі. Ненормально це. І от виховання цієї відповідальності – це теж є дуже важливе завдання для всіх обласних державних адміністрацій на сьогодні. Бо з точки зору децентралізації більше повноважень ушло туди, на регіони, на місця, але наше завдання – це от виховувати цю відповідальність, навчати, вчити, знов про педагогіку. А ми те, що так по дотичній пройшли тему нової української школи, і даремно ми маємо вже в травні якийсь результат, але проміжний підсумок роботи взагалом цієї реформи шкільної, реформи початкової школи можемо підбити. Підсумок взагалі в Одеському регіоні, на Одещині запрацювала повністю. Вже, я сподіваюся, в травні місяці всі навчальні заклади закупили і меблі, і вчителів підготували, і все ж таки є там тривожність. З точки зору обладнання, зрозуміло, що я ж казав, це не головний чинник так, такий, але це важливо. Да. З точки зору обладнання, де-факто воно, тобто де-юре всі кошти, як то кажуть, вибачте за таке слово, засвоєні, всі меблі придбано, всі дидактичні матеріали і так далі. Якість – це теж залежить від свідомості тієї чи іншої громади. Бо є претензії, наприклад, батьків в окремих там районах і так далі до якості цих меблів. Це теж для нас є певним уроком. Ми будемо цей урок використовувати, коли будемо контролювати закупівлю вже наступного навчального року. Бо влітку для нас гаряча пора з точки зору підготовки. А з точки зору освіти саме нова українська школа, ну, про кількісні показники поки що казати зарано, бо саме зараз діти будуть здавати, вже почали здавати це четверті класи ДПА, вони ще не вчилися з форматом НУШ. Перші класи тільки закінчують навчальний рік. Такими якісними показниками, з точки зору сприйняття, нам здається на сьогодні, от освітянам, тим, хто займається освітою в області і в Україні в тому числі, що в цілому
реформа пішла. В цілому вона сприймається з точки зору, бо в цьому році, ще нагадую ще раз, тільки перший клас вчився за лекалами НУШ. Не треба, ну скажімо так, панікувати та розганяти зраду, коли кажуть, що НУШ це коли відмінять фізику, хімію, біологію. Взагалі забули про це. От це просто ну, плітки. Ми кажемо тільки про перший клас. Реформа пішла, дітям цікавіше стало, дітям комфортніше стало, вчителям важко, але більшою мірою вони пішли. Ми якраз спілкувалися, ще раз звертаюся до цієї розмови з першим заступником Павлом Хобзеєм, заступником міністра освіти, і він якраз каже, ой, ну не досить великий відсоток, тільки трохи більше половини сприйняли, а інші кажуть, я буду вчити по-старому, що нормально, діти виходили і так далі. Моя точка зору, що те, що більше половини сприйняли і пішло, це дуже гарно для першого року, дуже гарно. Це такий поступовий, досить тривалий процес. Є останнє питання, але не останнє за своєю сутністю. Ми бачимо, як викладачі, вчителі, які працюють з початківцями, з першачками, як вони всіх себе залишають на роботі, чи держава вдячна людям таким, чи вони відчувають це потім в кінці місяця на своїй там картці зарплатні? Ну, по-перше, саме освітяни – це та категорія, яка 2-2,5-3 роки тому отримала досить суттєве зростання заробітної платні шляхом підняття в тарифній сітці. Це досить суттєво, це велика, це дійсно більшою мірою заслуга якраз і команди Міністерства освіти і науки на чолі із пані Лілією Гриневич. А по-друге, ну щороку є певне зростання заробітної плати. Я точно не пам'ятаю той відсоток, на який зростає в цьому році, але і в цьому році це теж заплановано. Якщо казати не тільки про матеріальне, скажімо так, заохочення, спрощується процедура переатестації вчителів, тобто процедура перепідготовки вчителів, це теж дуже суттєво. Держава вперше за багато років почала звертати увагу на професійне вигоряння вчителів. Це теж досить велика проблема, бо працюючи не один рік, не 5 років, не 10 років в школі, вчитель іноді не помічає, як він, ну скажімо так, ну, досить такі незрозумілі речі робить, ну, для нього це в порядку речей, а зрозуміло, що ну, пішло певне. Це стосується будь-якої професії, але з точки зору вчителя це дуже важливо, бо вчитель з дітьми працює. Тому от такий от, ну, підхід з точки зору того, що держава опікується вчителями не тільки з точки зору фінансового, але з цього точки зору, з цієї точки зору теж є така тенденція зараз. Так. Дякую Сергію за те, що тримаєте руку на пульсі, завжди нам повідомляєте про останні цікаві новини в нашій освіті. Дякую. Сподіваюся, ми ще зустрінемося з вами влітку також. Бажаємо успіхів вам, вашим колегам, вашій важливій і нелегкій праці. Дякую, дякую. Залишайтеся на телеканалі «Репортер», бережіть себе, до наступних зустрічей в ефірі.